Снігова стихія накрила значну частину України. Товщина покриву вже сантиметрів 5-10. Столицю наразі рясно замітає. Що добре, це подекуди бачити на вулицях спецтехніку та прибиральників, які сиплють на сніг сіль та пісок. Чого не скажеш про відповідальність автовласників та перевізників. Дуже багато машин та автобусів виїхали на дороги на літній гумі. Хоча про снігопади попереджали завчасно, тож самі собі біду зробили, і аварій точно буде багато, бо авто їдуть наче на ковзанах. Дорожна мапа Києва зараз уся в червоних лініях, а громадський транспорт вже відхилився від графіка. Детальніше про ситуацію на дорогах наразі розкаже Олег Корнієнко. Вітаю, Петро. Дійсно, прогнозований напередодні колапс, все ж таки уникнути його не вдалося. Вже з самого ранку зафіксовано на дорогах столиці кілька десятків аварій. Всі вони сталися приблизно на під'їздах до центру столиці. Як ви сказали, вже да, дійсно громадський транспорт працює із великим запізненням. Щонайменше людям доводиться чекати його по півгодини, а навіть і годину. Ми ж сьогодні з самого ранку намагалися попатрулювати вулиці Києва і знайти все ж таки комунальну техніку, тому що саме десь о 8 годині почало рясно Київ засипати снігом. Звичайно, ми сьогодні виїхали в кілька вулиць, перевірили. І, зокрема, на Хрещатик традиційно в цей час, коли сніг взагалі падає, в першу чергу очищають центральну вулицю столиці. Але ми сьогодні були насправді здивовані, тому що навіть Хрещатик фактично ніхто не чистив. Що вже говорити про вулички, які подалі, там взагалі техніки не бачили. Хоча ж самі ж кияни до цього, до першого снігу, скажімо так, такої роботи комунальної техніки відносять. По-різному, власне, їхня реакція. Далі пропоную послухати. На те ж і зима, щоб трошки снігу було. А до вечора будуть пробки. До вечора, тому що під ногами вже так слизько і мокрий сніг, і ми вже падали по два рази. А комунальників бачили? Що... На трасі, може, є. Ну і нині інтенсивність опадів трішки зменшилася, однак це ж ніяк не вплинуло на роботу комунальників. Фактично всі головні артерії столиці перетворились на суцільну кашу, навіть цю кашу, яку вранці там подекуди комунальники все ж таки сипали, сніг посипали сіллю, все ж таки зараз не їдуть і не прибирають. Водії нарікають, що нині рухатися доводиться дуже на маленькій швидкості. Самі ж комунальники теж кажуть, що робочих сил і рук їм не вистачає. Ось що вони розповідають. Дуже скользко. Вторая, третя. Якщо хочеш зберегти себе життя, більше третій. Ну, четверта – це так. Я по откачці води, а це просто допомога, типа. Я сам ще качаю воду. Тут мої насоси стоять, відчаю, чищу їх. Ну і на цю хвилину, я скажу, Київ все ж таки не стоїть, він все ж таки повільно рухається, хоча прогнози синоптиків не втішні, вони обіцяють сьогодні до цілого до вечора уже піде дощ, а завтра знову вночі буде мороз, а вранці знову очікується сніг. Петре? З нами був Олег Корнієнко. Дякую. Сніжитиме, як він сказав, вже сьогодні і завтра буде, принаймні у Києві, тож будьте уважними і обережними. Це стосується і пішоходів, і водіїв.